Вакцинація під час вагітності та при грудному вигодовуванні. Така тема сьогоднішнього нашого спецефіру. На ваші запитання відповідатиме лікар-акушер-гінеколог вищої категорії, завідувач жіночої консультації з Центром планування сім'ї обласного клінічного перинатального центру «Мати і дитина» Павло Кашуба. Павло Кашуба – лікар-акушер-гінеколог вищої кваліфікаційної категорії. У 1987 році закінчив Тернопільський державний медичний інститут. З 1991 по 1993 рік працював акушером-гінекологом Скалецької районної лікарні, де виконував обов'язки завідуючого відділенням. З 1994 по 2003 рік – лікар-акушер-гінеколог Тернопільського міського комунального пологового будинку. З 2004 по 2007 рік – завідуючий відділенням планування сім'ї і репродукції людини, позаштатний спеціаліст управління охорони здоров'я облдержадміністрації та санітарно-епідеміологічного благополуччя Тернополя. З 2008 по 2009 рік – заступник головного лікаря по поліклінічній роботі обласного перинатального центру «Мати і дитина». З 2009 року – завідувач консультативної жіночої консультації з Центром планування сім'ї та репродукції людини обласного клінічного перинатального центру «Мати і дитина». Головний експерт за напрямом репродуктологія Департаменту охорони здоров'я облдержадміністрації. Вітаю вас, пане Павле. Доброго вечора. Дякую, що погодилися прийти до нас у студію. Я також нагадаю, що ми працюємо у прямому ефірі, і ви, телеглядачі, теж можете взяти участь у нашому спілкуванні, зателефонувавши за номером, який бачите в себе на екрані. Розпочнемо нашу розмову з такого питання, яке підкреслить всю тему сьогоднішнього ефіру. Чи безпечна вакцинація проти ковіду для вагітних? Дякую, безумовно. Переваги вакцинації очевидні, і хотів би зупинитись на певних даних статистики. Правда, вони датовані за 10 місяців цього року. В Україні за 10 місяців захворіло на ковід більше 6 тисяч вагітних. З них 51 вагітна, на превеликий жаль, померла. Причому з цих 51 жінки, які померли, жодна не була вакцинована від ковіду. Тобто, ті жінки, які хворіють і можна провакцинуватись і захворіти, то вони тоді в такому випадку хворіють в легкій формі, а не важкій формі, яка навіть не вимагає госпіталізації вже в профільні заклади ковідні. Пропоную одразу перейти до запитань від жителів краю. Подивимося запитання і спробуємо дати відповідь. Чи потрібна вакцинація взагалі матерям, які вагітні? Це треба дослідити спочатку, ніж щось виконувати. А тоді проводити якісь спеціальні досліди, а ні, так всіх підряд вакцинувати. Тут радше запитання звучить, чи проводяться якісь досліди і як доказано, що от вона є безпечною, ця вакцина? Зрозуміло. Ну, перш за все, певна кількість, я дякую за це запитання, завжди знайдеться певна частина скептиків, які будуть шукати ті чи інші нюанси для того, щоб перешкоджати даному процесу. Безумовно, вагітні не брали участь в клінічних дослідженнях, коли випробовували, робили дані вакцини. Але дані випробування робились на тваринах, і жодного ускладнення під час вагітності тварин не було взагалі. Крім того, вже по офіційних даних Сполучених Штатів Америки, де більше 120 тисяч вагітних провакциновані, і жодного ускладнення після вакцинації не було. Через що, перш за все, щоб зробити рандомізовані дослідження по випробуванню даних вакцин, та взагалі різних вакцин, значить потрібна добровільна згода вагітної, що вона взяла в цьому дослідженні. Це не так просто, і це треба, щоб були дійсно бажаючі включитись в дану програму. Через що, раз ми можемо вже чітко говорити, що 120 тисяч які провакциновані в Сполучених Штатах і проведений повний аналіз без всяких проблем, я вважаю, що тут недоречно сумніватись в користі даних вакцин, і я думаю, що ніяких страхів не повинно би бути. Ми говоримо зараз про безпеку вакцини, а також варто і сказати, чим небезпечний коронавірус для вагітних. Дякую за питання. Ну, по-перше,
те, що люди можуть говорити, що є ті чи інші ускладнені і так далі, одинокі, так, вони були, є і будуть, це однозначно, але вони нічим не будуть відрізнятися від тих різних, це навіть не ускладнення, а побічних дій при вакцинуванні від інших хвороб. І це вони надзвичайно короткочасні і практично проходять, не втручаючись без всякого лікування, буквально за декілька днів. Якщо брати сам ковід, і якщо людина не вакцинована, то який фінал буде захворювання, ніхто не знає. Крім того, що вагітні жінки знаходяться в групі ризику, і коронавірусна інфекція під час вагітності проходить набагато важче, ніж зазвичай у невагітних жінок. А що переживає плід, коли його мама от хвора на коронавірус? Дякую за питання. Ну, по-перше, як погано себе почуває, як і сама вагітна, так, звичайно, буде себе погано почувати внутріутробно плід. І тут вже говорити, ми, по ідеї, повинні розрізняти дві речі – плід і дитя. До 22 тижнів – це ще плід. Після 22 тижнів – це вже дитина, яка внутріутробно розвивається. І в залежності, на якому терміні жінка захворіла на коронавірусну інфекцію і в якій стадії важкості вона протікає, такі будуть і наслідки до плода. Тому що, перш за все, якщо це тільки незначні клінічні прояви, втрата нюху, загальна слабість, головні болі, от, значить, в принципі, тут, тобто, це легка форма, яка не вимагає ніякої госпіталізації, а тільки самоізоляція вдома, то негативний вплив на плід буде мінімальний. Якщо ж це середня або важка стадія, це може призвести як до самовикидню, до замершої вагітності. Якщо це пізніші терміни, це може призвести до передчасних пологів. Крім того, що якщо в пацієнтки під час коронавірусної інфекції буде діагностована пневмонія, значить буде падати сатурація, тобто насичення киснем тканин, в такому випадку буде наступати і внутріутробна гіпоксія плоду, значить, буде виникати синдром затримки розвитку плода, тобто практично буде йти внутріутробна гіпоксія, і стільки кисню, скільки мав була дитинка получати, вона цього получати не буде. І це може також призводити і до антинатальних загибелів буквально перед родами, ну, в залежності, яка ситуація клінічна в даної жінки. В нас є перший телефонний дзвінок. Доброго вечора, говоріть. Доброго вечора. Добрий вечір. Ваші запитання. Чи планують повернути партнерські пологи, і чи потрібно чоловіку, який хоче бути на пологах, вакцинуватися? Дякую. Дякую за запитання. Значить, партнерські пологи дозволені в перинатальних центрах, як в нашому обласному клінічно-перинатальному центрі, так і в перинатальному центрі другого рівня надання допомоги, другої міської лікарні. І єдине, що це не те, що ми забороняємо, ми за партнерські пологи, вони в нас проводяться, і нам це подобається, перш за все, нам легше працювати тоді з роділею, вона себе спокійніше почуває. Якщо виникає, коли переводять ту чи іншу область в червону зону, і якщо є постанова Кабінету міністрів, або, вірніше, нашого Міністерства охорони здоров'я, ми мусимо виконувати дані постанови, а не видумувати, йти всупереч чинному законодавству. А в даний момент партнерські роди повністю дозволені. Єдине, що для того, щоб чоловік мав, чи мама, чи чоловік мав право бути присутніх на пологах, значить, він повинен мати з собою довідку, що він прийшов флюорографію, і також при поступленні в приймальному відділенні йому робиться швидкий тест на ковід. Дякуємо за відповідь. Скажіть також, як відбуваються пологи, якщо породілля хвора коронавірусом, і чи були такі випадки в перинатальному центрі? Такі випадки були, і в нас, перш за все, що з моменту епідемії, початку епідемії коронавірусної інфекції, згідно розпорядження Управління охорони здоров'я облдержадміністрації, на нашій базі було розгорнуте єдине відділення для ведення як вагітних, так і розродження роділь з Тернопільської області. В даний момент це відділення було в нас розміщено на двох поверхах гінекологічного корпусу. В даний момент з 1 червня відділення в нашій лікарні, в нашому перинатальному центрі ліквідоване, згорнуто і відкрито на базі другої міської лікарні. Були випадки,
і ви сказали, як проходять. Ну, пологи проходять, повірте, по-різному і зазвичай не фізіологічно. Тобто це йдуть обструктивні пологи з різною ступінню ускладнень і відхилень від нормального перебігу. Знову ж таки, тут залежить від того, наскільки виражені клінічні прояви, наскільки знижена сатурація, чи є присутня пневмонія. Тобто, якщо різко падає сатурація, приходилось цих жінок приймати швидке рішення і родорозрішати шляхом кесарево розтину. Якщо сатурація не опускалась нижче дозволених норм, значить в такому випадку роділля народжувала через природні родові шляхи. Так, да, був випадок трагічний, що померла жінка в нас від ковід, і ми повинні перш за все думати про те, що ми маємо справу з молодими жінками репродуктивного віку, і тут мова йде не тільки суто про вагітну, але і про то дитя, яке вона виношує. Так, да, дитину вдалося спасти, на превеликий жаль, пацієнтка померла. Отакі випадки є, і вони будуть. Дивимося наступне запитання і спробуємо дати на нього відповідь. Я би хотіла дізнатися, чи взагалі буде якась як побічна реакція на дитину, і чи буде в мене якась виявлятися, чи я зможу годувати під час цього періоду, коли я провакцинуюся. Бо зараз мене якраз цікавиться вакцинація. Дякую за запитання. Хочу відмітити те, що питання був надзвичайно серйозний супротив стосовно вакцинації на початках епідемії. В даний момент вагітні самі просять, їм робиться роз'яснення, і вони вакцинуються, тому що вони прекрасно розуміють, переживають за себе і за здоров'я і життя дитинки, яку вони виношують. Стосовно, чи будуть ті чи інші якісь ризики, я вже на початку сказав, що певні побічні дії можуть бути присутні, але це може бути, перш за все, незначна біль в місці ін'єкції, затвердіння в місці ін'єкції, може бути загальна слабість, невеликий озноб. Надзвичайно рідко у вагітних піднімається температура. Вона, якщо буває, то буває в основному один, максимум два дня. І підйоми температури практично не бувають вище 38 градусів. Це буквально короткочасні ті ускладнення, які не вимагають ніяких втручань стосовно їх лікування. Вони проходять самі. Тут запитання звучало про грудне вигодовування. Стосовно також грудного вигодовування, взагалі ніяких проблем у відносно вакцинації і грудного вигодовування немає. Тобто жінка, породілля має абсолютно повне право, яка провакцинована, робити грудне вигодовування без всяких застережень про те, що це може нашкодити їй дитині. Єдиним таким протипоказом до вакцинації є те, що може бути анафілактичний шок внаслідок алергії на якийсь компонент вакцини. А коли вакцинується мама, яка на грудному вигодовуванні, чи може ця алергія бути в дитини? Чи це так не буде? Алергії в дитини не може бути стосовно. Так, ви правильно відмітили, що єдиним протипоказом для вакцинації це є наступлення анафілактичного шоку після введення першої дози вакцини. Це грізне ускладнення. Можуть бути інші ще такі побічні, ну не основні протипокази, а це, наприклад, лихоманка в вагітної, яка більше 38 градусів, не пов'язана ні з ковідом, ні з чим. Просто, ну, бувають різні, ніхто ж не відміняв сезонні грипи, ОРВІ і так далі, що вони як були, так і будуть. То, крім того, навіть якщо ставити питання про вакцинацію, і треба ж зібрати певний анамнез. Є певна частина жінок, які алергічні практично майже на все. І отут, ну, практично анафілактичний шок не виникає без всякого підґрунтя. Якщо є до багатьох чинників алергічна реакція, то тут потрібно перш за все і проконсультуватися в алерголога, і тоді приймати рішення, чи вакцинуватись, чи не вакцинуватись взагалі.
Ще таке запитання щодо грудного вигодовування. Чи передаються антитіла, які отримує мама після вакцинації, дитині? Дякую за питання. Безумовно, вони передаються, і це є певний захист дитини уже новонародженої, якщо вагітна, вакцинувавшись під час вагітності, народивши дитину, через плаценту переходять антитіла, які виробляються в організмі вагітної жінки. І це є уже певний захист дитинки після народження. Ну, ми ж мали інформацію, це звучало на телеканалах Тернопілля, що в Кременецькому районі померла була трьохмісячна дитинка і був діагностований ковід. Трагічний випадок, який ми мали. От, але більше, крім антитіл, не продається нічого. Тобто ми не вводимо вірус. Тобто можна застосовувати для вакцинації вагітних лише дві вакцини. Це Moderna або Pfizer. Ні в якому разі заборонені CoronaVac. От, тому що ми не можемо вводити ослаблений вірус, а це вводить тільки частинка модифікація РНК. Тобто він не може нікуди, якби ми ввели вірус, це було інше питання. А так вірус не вводиться в організм, через що нічого не може передаватися. Формується антитіла, це і своєрідний захист як дитини, так і матері. Ви говорите про рекомендовані вакцини, але жінка не завжди може знати, що вона вже вагітна. Якщо жінку вакцинували коронаваком і вона дізналася про вагітність після першої дози, що робити в такому випадку? Взагалі відміняти вакцинацію? Значить, по інформації, які існують, я також черпаю інформацію з тих джерел, які є, от, тому що це серйозна, надзвичайно тема. Якщо жінка, не будучи вагітною, вакцинована, наприклад, першою дозою не Файзером або Модерною, а іншою, чи це AstraZeneca, чи це буде Сіновак, чи Коронавак, значить, другу дозу не вводити до закінчення вагітності. Зрозуміло. Дякую за відповідь. А ми подивимося запитання із соціальних мереж, спробуємо зачитати, відповісти. Прошу на екран. Насправді, після опитування в соціальних мережах нас зібралося дуже багато запитань від вагітних і жінок, які годують грудьми. І ось що найбільше цікавить, ми так взяли одне запитання щодо вагітності і одне запитання щодо годування грудьми, для того, щоб відповісти детальніше, чи будь-який триместр вагітності підходить вакцинація, чи, можливо, є якісь більш сприятливі. І друге, безпечно чи ні, що є міфом, що правдою щодо вакцинування, і чи можна годувати дитину в той самий день, коли вакцинувався. Яка вакцина найбільше підходить для мами, яка годує грудьми? Перше Дякую. Запитання про терміни у нас було. Дякую. З нього розпочнемо. Згідно тету з вакцинації та імунізації Всесвітньої організації охорони здоров'я, значить, чітко пише, що ніяких визначених термінів не існує. Тобто можна вакцинуватися в любий триместр вагітності. Но все ж таки є певні застороги і, в принципі, багато акушерів, гінекологів, все ж таки схиляється до того, щоб по можливості в першому триместрі вагітності не вакцинуватися, а вакцинуватися починаючи з 13 тижнів вагітності, коли вже повністю сформований плід, закладка всіх органів систем пройшла, значить вже ніякої, по крайній мірі, психологічно вагітна не буде переживати, що могло щось плин піти не так, як би вона хотіла. Але, в принципі, можна вакцинувати взагалі в будь-який термін. Крім того, можна сказати, що коронавірус, епідемія розпочалась не у 21-му році, а вона розпочалась у 19-му році, чому називається COVID-19. І уже пройшло достатньо часу, і крім того, що вагітність потрібно планувати, як би там би не було, і багато молодих подружжя думають про майбутнє, і це можна зробити, наприклад, і до вагітності, провакцинувавшись, а не обов'язково ставити питання вакцинуватися там 4, чи 5, чи 6 тижнів вагітності. Далі було друге питання стосовно, чи можна годувати дитину. Безпроблемно ви можете годувати дитину.
ну, якщо піднімати історію 20-го року, то були певні дуже багато публікацій про заборону грудного вигодовування в жінок. Ця проблема абсолютно зараз знята. І навіть жінка, котра перехворіла ковідною інфекцією, вона має повне право годувати грудню дитину, але використовувати ті чи інші санітарно-гігієнічні норми. Тобто мити руки і молочні залози з милом. От, маска обов'язково, навіть бажано не маска, якщо вона ще хвора, то значить бажано не маска, а респіратор. І ніяких тут проблем не буде. Не потрібно дитину відлучати від грудей. Там ще було в запитанні такий пункт про міфи, і один з найпоширеніших, який ще, мабуть, і не відноситься ні до вагітності, ні до годування грудьми, але він є про те, що після вакцинації неможливо завагітніти. Чи так це? Дякую. Це, звичайно, дійсно міф, і він не має під собою ніякого наукового підґрунтя. Наоборот, можу наголосити на той факт, що важкий перебіг захворювання на ковід в репродуктивному віці може суттєво погіршити репродуктивну функцію жінок. Через що тут треба старатися не завагітніти, то не захворіти, а краще, щоб не захворіти, провакцинуватись. Або якщо навіть і захворіти на фоні вакцинації, то в такому випадку цей процес пройде клінічно легко, без надзвичайних проблем для організму. Ще один такий міф, досить часто його запитують наших спікерів, чи впливає вакцина на зміну ДНК матері або ж дитини? Ні в якому разі, тому що, перш за все, я вже говорив, що ми під час вакцинації ми не вводимо вірус в організм, а вводимо частинку РНК. І введення інактивованих частинок вірусу або модифікований РНК, яка просто викликає в організмі імунну відповідь, тобто в ДНК вона не може проникнути ніяк, тим більше не може вплинути на репродуктивну функцію. Ще таке запитання доволі серйозне про те, чи варто вакцинуватися, якщо жінка перехворіла коронавірусом до вагітності занедовго. По тих даних, які існують, хотілося б, звичайно, щоб все ж таки дана пандемія закінчилася і щоб ми про неї згадували як про поганий сон. Но швидше всього, що нам прийдеться все ж таки жити з коронавірусом, і він швидше всього перейде у сезонну хворобу, і через що без вакцинації ми нікуди не дінемось. І беручи до уваги, що проти вірусу неможливо зробити таку вакцину, яка би дала стійкий чи пожиттєвий імунітет. Це йде короткочасний імунний захист, так же само, як багато людей сезонно вакцинуються від того чи іншого вірусу грипу. Так же само тут буде. І навіть якщо людина перехворіла, значить дані антитіла, які вироблені після перенесеної хвороби, вони поступово, їхня концентрація знижується, і через 6 місяців вона практично повністю щезає. Через 6 місяців треба обов'язково ставити питання про вакцинацію, не дивлячись на те, що людина перехворіла, щоб не захворіти ще раз. А які є взагалі рекомендовані щеплення під час вагітності, окрім ковіду? Ви вже згадували про грип, ще якісь є? І на яких термінах їх вводять? Дякую, це слушне запитання. Бачите, тому що чомусь ці питання майже не піднімались ніколи. Зараз ковід якби загострив ці всі речі. І в наказі Міністерства охорони здоров'я є чіткі показання стосовно вакцинації жінок, особливо під час вагітності, наприклад, як від дифтерії, від правцю, від коклюшу, тому що якщо жінка не робила ревакцинацію більше як 10 років, значить тут є велика вірогідність того, що вона може захворіти, і тоді аж ще ті періоди календарних щеплень, які є розписані для новонародженої дитинки, тобто певний проміжок часу дитинка не має того захисту. Через що, якщо ці терміни пройшли, значить обов'язково потрібно вакцинуватися. Крім того, що ніде не дівався сезонний грип, і також це не є протипоказ під час вагітності вакцинуватися і від грипу сезонного.
Єдине, що потрібно ні в якому разі не поєднувати вакцини. От, наприклад, якщо людина вакцинувалась, наприклад, від грипу, то треба, щоб пройшло хоча б не менше 14 днів, ну, 2 тижні, ну, щоб перш за все стабілізувався повністю весь стан, тоді можна вакцинуватися вже, наприклад, від ковіду. Пропоную подивитися ще одне запитання від жителів краю, що цікавить саме тернополянку Любов. Хотіла б задати таке запитання, де можна вакцинуватися вагітним, щоб не стояти в черзі. Ну, на сьогоднішній день не потрібно в чергах стояти. Значить, є чітка інформація. Зайшовши в інтернет, ви заходите на сайт, є номер телефону Тернопільського міського центру первинної медико-санітарної допомоги. Значить, зразу ж ви записуєтеся в режимі онлайн, от, і дивитесь, на який центр вам підходить, а є 6 пунктів вакцинації в Тернополі, де чітко є розписано, які вакцини є в будь-якому з центрів, чи це Орнава, чи це Подоляни, чи це в Довженка. От, значить, ви собі вибираєте, записуєтесь, де ви хочете, в залежності, якщо ви вагітна, значить, це може бути або Pfizer, або Moderna. Значить, на таку-то годину, на такий-то день ви себе онлайн записали, і вам не потрібно взагалі очікувати. Чи потрібні якісь здавати аналізи вагітній перед тим, як йти вакцинуватися, і чи має бути дозвіл від ведучого лікаря-гінеколога? Дякую. Ніяких, по-перше, не потрібно дозволів брати. Перед все, вони не існують в поміні. І це стверджують багато відомих фахівців нашої держави, що дехто все ж таки наполягає, і вони пишуть, всякі придумують довідки. Тобто нічого не потрібно взагалі робити. Не треба ні тест на вагітність робити, не треба ні від гінеколога нічого. Єдине, що як би там би не було, бажано би все ж таки, ну, щоб людина перед тим, як ти вакцинуватись, якщо є в неї певні проблеми зі здоров'ям, її все рівно будуть запитувати під час вакцинації, чи є якісь проблеми і так далі. Якщо дійсно людина хворіє серйозним захворюванням, тут можна, звичайно, звернутися до профільного фахівця, і тоді він скаже, так чи ні, чи можливо почекати тиждень-два, от яка ситуація. Так нічого не потрібно, це має бути добровільна згода, підписується і людину вакцинують. І ще одне запитання від жительки Ірини. Пропоную подивитися. Чи потрібно робити тест на вагітність перед вакцинацією? Перед вакцинацією тест не потрібно робити. Якщо з огляду на те, яку вакцину обирати, щоб, наприклад, ви говорили про те, що можна Pfizer або Модерною, а коронаваком ні. Ні в якому разі коронаваком. Не. Тільки цих дві. От уже якщо ми беремо, якщо жінка не була вакцинована під час вагітності, і якщо вона вирішила, прийняла рішення вакцинуватися уже після родів, під час грудного вигодовування, от тоді вже можна Pfizer, Модерну і AstraZeneca. Но не коронавак і не сіновак. На що має звертати увагу вагітна, яка вакцинувалася після вакцинації, щоб зрозуміти, що в неї немає ускладнень? Які ці симптоми і коли вже негайно треба звертатися до лікаря? Ну, як я вже сьогодні говорив на початку програми, що після вакцинації дехто, це не багато людей, у нас, наприклад, в пронатальному центрі всі вакциновані, я вакцинований, тим більше зараз вже ніхто не має права на роботу прийти, хто не вакцинований. Якщо хто не вакцинований, то кожен тиждень повинен приносити за свої кошти зроблений ПЛР-тест. От. Тобто, що може бути? Це біль в ділянці ін'єкції. Це може бути загальна слабкість, це може бути невеликий підйом температури. Це короткочасні речі, які тривають максимум 1,5-2 дні. І тут не потрібно робити, надзвичайно, ніяких, ну, тривог не повинно бути, ні до кого телефонувати і так далі. Якщо ж все ж таки, ну, ви зрозумієте таку річ, що вагітні жінки – це інтересні жінки. І, наприклад,
в них можуть бути на рівному місці, так як в них і лабільність нервової системи і так далі, через що в будь-який момент вона може зателефонувати до свого лікаря, в кого вона стоїть на обліку, сказавши, що її турбує, і можна, повірте, в 99% випадків спокійно заспокоїти її навіть по телефону. І якщо все ж таки температура висока, знаю, що вагітним теж не усі жарознижуючі можна, що можна тоді прийняти, а що не потрібно? Стосовно, якщо мова навіть не йде, що це, ну, ні в якому разі температуру не можна збивати, якщо вона до 38 градусів Цельсія. Тобто, якщо вона вже 38 і більше, от тоді потрібно застосовувати жарознижуючі засоби. Для вагітних дозволений парацетамол. Ні в якому разі не можна застосовувати аспірин, ну і похідні ацетилсаліцилової кислоти. Але також не потрібно, хоча парацетамол дозволений, але це не означає, що його можна безконтрольно приймати на звичайно довгі проміжки часу. Тому що він може все ж таки, сам парацетамол може викликати певні порушення репродуктивної функції у новонароджених хлопчиків. Дякую за ваші відповіді. Я нагадаю, що ми сьогодні говорили про вакцинацію під час вагітності та при грудному вигодовуванні. Гостом студії був лікар-акушер-гінеколог вищої категорії, завідувач жіночої консультації з Центром планування сім'ї обласного клінічного перинатального центру «Мати і дитина» Павло Кашуба. Дякуємо і вам, що ви брали участь у цій програмі, приєднувалися до нашої розмови. Наступний спецефір програми «Сьогодні головне» вийде через тиждень у четвер. На все добре.